Разом із димом важкі метали у вигляді іонів проходять крізь тонкі тканини дихальної системи і залишаються в організмі назавжди. На відміну від травної системи, дихальна не має потужних захисних механізмів і не здатна протидіяти важким металам. Зокрема, таким, як нікель. Солі нікеля являються канцерогенними. Вони викликають рак печені. Концентрація нікелю у смолі виявилась всього 10 мікрограмів. Можливо, така незначна кількість не шкодить нашому організму. Природа канцерогенних веществ такова, що вони опасні при любой концентрації. Нікель – не єдине, що виявили лаборанти. Знайти стільки важких металів у цигарковій смолі не сподівалися навіть досвідчені хіміки-аналітики. Ми обнаружили шестерку найбільш токсичних і канцерогенних, к тому ж, металів. Це свинець, це кадмій, це муш'як, це хром і нікель. Я хотів би ще підчеркнути, що свинець завжди содержить якесь кількість радіоактивного ізотопа, свинець 210. Тобто я би мог сказати, що ця смола ще опасна і як істочник радіації. Зі свинцю роблять акумулятори. Кадмієм вкривають інші метали, аби не поржавіли. Миш'яком труять щурів. Усе це є в цигарці, а тютюнові компанії про це мовчать. Мовчать і про те, що важкі метали залишаються в нашому організмі до кінця життя. Саме важкі метали, а не нікотин чи інші складові тютюнового диму, можуть спричинити цироз печінки, гіпертонію, онкологію. Ліда – працівник Інституту мікробіології. Ми попросили її перевірити, як важкі метали, навіть у незначній кількості, впливають на мікроорганізми. В качестві об'єкта ми вибрали лактобактерії, тому що це основа мікрофлори кишечника. Вони приймають участь в формуванні імунітету людини. Зараз перевіримо, як солі важких металів взаємодіють з корисними бактеріями. У цих пробірках прозора рідина. Бактерії вже всередині. Это как раз суспензия уже готовая наших лактобактерий. Mm-hmm. Вот, то есть мы их добавляем в чистую среду, а после этого мы добавляем определенную концентрацию соли. До цієї пробірки Ліда не додавала важкі метали. Вода стала мутною, а це означає, що мікроорганізми успішно розмножилися. А ось пробірки, до яких Ліда додала солі важких металів. Даже визуально можна оцінити, що при воздействии даже небольших концентрацій некоторих солей практически прозрачна остається среда. Тобто мікроорганізми в ній не виростають. У цій чашці Петрі Ліда висівала корисні бактерії, не додаючи солі важких металів. Ось вони – колонії мікроорганізмів. А тут живуть ті самі бактерії. Але взаємодіють зі сполуками кадмію, які ми знайшли у смолі. Різницю бачимо неозброєним оком. Мало того, що уменьшається по кількістю, от ці от колонії лактобактерій, ми можемо заметити, що навіть ті лактобактерії, які вижили, їх колонії намного менше по розміру. Тобто токсичне дійство йде не тільки на самі бактерії, але ще й на їх розвиття. Ворогом номер один для корисних бактерій виявився миш'як, який ми теж знайшли у цигарковій смолі. Для соединения, которое содержит в себе мышьяк, какую бы мы концентрацию ни брали, все наши чашки оказались стерильны. То есть это соединение угнетает лактобактерии полностью. Важкі метали вбивають корисні лактобактерії, а вони живуть і в нашій травній системі. На грибную флору, на бацилли, які являються патогенами, ці соединения не діють. То есть они убивают нормальную микрофлору, и за счет этого начинает излишне расти патогенная флора. Тож ризик підірвати імунітет і захворіти у курців зростає, зокрема, через важкі метали в цигарці. Щоправда, з виразкою та важкими металами можна досить довго жити. А ось без кисню наше існування неможливе.